9 травня в Богуславі відбулась низка заходів з нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Розпочалися святкування покладанням квітів до могил загиблим воїнам, пам'ятника невідомому солдату та пам'ятною ходою від Музею історії Богуславщини. Під звуки духового оркестру богуславчани пройшли до меморіалу слави, зупиняючись та віддаючи шану біля пам'ятного знаку Небесні Сотні. Та стели, що увічнює славу загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Мітинг реквієм у сквері біля меморіалу слави відбувся за участю ветеранів, представників влади учнівської та студентської молоді, представників політичних партій, громадськості міста. Пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Слово надається голові Богуславської районної державної адміністрації старенькій Ірині Абрамівні. Зі святом вас, дорогі ветерани, учасники бойових дій, трудівники тилу, солдатські вдови. Для нас велика честь засвідчити вам свою повагу і любов. Щиро дякуємо вам за можливість жити в мирі, в спокої і злагоді на нашій рідній землі. Спасибі вам за вашу мужність і приклад той, який ви і сьогодні залишаєте для теперішніх і майбутніх поколінь. Вічна слава героям! Хай Господь посилає їм мир і спокій їхнім душам. Теперішнім, хто іще залишився із наших, тих, хто захищав нашу землю від нацизму, низький уклін.
Хай гуяться ваші ради. Хай в ваших домівках буде мир, злагода і спокій. Вічна слава героям і слава Україні. Дякую. Слово надається голові Богуславської районної ради Замирайлу Володимиру Миколаєвичу. Ми сьогодні вшановуємо подвиг, в першу чергу подвиг наших ветеранів, подвиг всіх тих, хто, не жаліючи ні сили, ні себе, ні здоров'я, і в тилу, і на фронтах, захищали і відстоювали свою незалежність, незалежність нашої землі і майбутнє наших дітей. Говорять, перемога. Так, да, це дійсно перемога, це велика перемога. Щоб не було цієї перемоги, ми б не знаємо, як би розвивалася історія далі. На жаль, сьогоднішнє свято ми зустрічаємо із зброєю в руках, зустрічаємо із важкими і втратами, які зараз відбуваються на сході. Але дух український, дух непереможний, і я впевнений, ми здобудемо і там перемогу, і захистимо нашу цілісність і суверенітет нашої держави. Шановні, святом перемоги всіх вас! Хай в ваших душах завжди панує мир, хай нарешті мир запанує на всій нашій Україні. Хай в ваших оселях завжди лунає дитячий сміх. Хай Боже благословіння зійде на кожного із вас. Святом вас і слава нашій Україні! Слово надається члену Президії Ради ветеранів Діденку Миколі Васильовичу. Сьогодні вся планета відзначає 73-ю річницю з дня великої перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це радісне і в той же час скорботне свято. Історія знає немало війн, а це більше 15,5 тисяч великих і середніх, але воєнний ураган із 205-ї німецької дивізії, що вдерся на нашу землю червним ранком 1941 року, був найлютішим та надзвичайно руйнівним. Україна, в тому числі і Богуславщина, зазнала найбільше страхіття, адже війна прокотилася по її території двічі. Німецькі фашисти повністю заволоділи Богуславським районом 13 серпня 1941 року, який був в руках гітлерівських загарбників 913 днів. На примусові роботи до Німеччини та Австрії було вивезено більше 3500 молодих юнаків та дівчат, значна частина яких із різних причин не повернулися в рідні оселі. Німецькі загарбники розграбували, знищили і понесли господарству району збитків на суму 439 мільйонів карбованців. Богуславський район визволяли війська 27-ї армії 2-го Українського фронту під командуванням генерал-лейтенанта Сергія Георгійовича Трофименка з 24 січня по 11 лютого 1944 року. Боя загинення Богуслава загинуло 98, а за весь Богуславський район 600 воїнів різних народів. За мужність і героїзм в боротьбі з нацизмом в Другій світовій війні більше 2000 наших земляків отримали бойові нагороди, а всього із мирним часом 3530, серед них 7 героїв Радянського Союзу. Подвиг наших батьків, дідів, братів, рідних викликали і досі викликають гордість. Вони творили історію, перевівши її стрілки для відліку нового часу багатьом народам Європи. В щирій шані схиляємо голови перед солдатами у війні з нацизмом Другої світової війни, які живуть поряд із нами. У глибокій скорботі замираємо біля пам'яті обелісків полеглим воїнам, складаємо щиру вдячність тим, хто на алтар перемоги поклав найцінніше своє життя.
5325 богуславчан полягли в боях на фронтах із нацизмом у Другій світовій війні. Вічна їм пам'ять і слава. Все менше серед нас залишається учасників тих страшних воєнних подій. Вони відходять у вічність. Нині на території Богуславського району проживає 41 учасник бойових дій, 459 учасників та 3494 дітей війни. Бережімо їх. Шановні ветерани війни, жителі міста Богуслава та Богуславського району, від імені Богуславської районної ради ветеранів вітаю вас з Днем Великої Перемоги. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, мирного неба, довгих років життя, любові, сімейного затишку, щастя в особистому житті. Хай береже вас Господь Бог. Слово надається голові громадської організації «Об'єднане братерство» воїнів АТО Руденку Юрію Анатолійовичу. Дорогі земляки, шановні ветерани, з кожним днем все далі від нас священна дата – День Великої Перемоги. Цього дня ми згадуємо всіх тих, чиє життя забрала війна. Тих, хто поліг в кривавому бою, хто після перемоги помер від ран, хто не дожив свого віку, так і не побачив своїх ненароджених дітей. Святий обов'язок сучасних прийдешніх поколінь не забути, якою ціною здобута перемога. Для нас, нині живучих, подвиг військового покоління – це абсолютний еталон служіння ідеалам свободи, справедливості та добра. Це суміш печалі і радості, пов'язаних із спогадами буремних років війни, народженням та розквітом нашого нового життя. Наш синівський обов'язок – берегти духовну єдність з поколінням, для якого любов до рідної землі не просто слова, в цьому духовна твердиня сучасної України. Нехай завжди буде мир в Україні, нехай ніколи земля не здригається від вибухів бомб, не проливається людська кров. Хай завжди зігріває наші серця і світить в віках священний вогонь Великої Перемоги. Зі святом вас, шановні жителі Богуславщини! Вічна слава героям! Слава Україні! Серце крають, і знову серце крають, мелодії старі.